Харківський зоопарк відзначає 120-річчя. Привітати його з днем народження приїхали друзі із усіх куточків України і навіть з-за кордону. Зоологічний парк першої столиці – найстаріший у нашій державі. Це одна із найкрасивіших візитівок Харкова, тому святкують його іменини з розмахом – усім містом. До речі, спеціально до ювілею зоопарку подарували гімн. Із харківським зоопарком у багатьох пов'язані найтепліші та найприємніші спогади. Лично для мене це частина моєї життя, тому що найяркі спогади дитинства – це харківський зоопарк. Кружок юнатів – це харківський зоопарк. Перший поход з дітьми, з внуками – це харківський зоопарк. Ну, дідушки зоопарку я, прежде всего, желаю фінансового благополуччя, а воно залежить не тільки від хорошого отношения города и городского головы, она еще зависит от харьковчан, поэтому почаще ходите в зоопарк. Не жалейте для этих животных стоимости того билетика, который вы купите на входе. Вводите туда своих детей, внуков, правнуков. Старайтесь ходить туда сами не как сопровождающие их лица, а как люди, которым действительно интересно. Привітати харківський зоопарк із днем народження прийшли навіть артисти оперети. Вони стверджують, зоологічний парк не лише для дітей. Це місце ще й для відпочинку дорослих, для пошуку натхнення. Хочу пожелати процвітання, хочу пожелати фінансування, що знак равно між процвітанням і фінансуванням хочеться поставити. Хочу пожелати хорошу молоду поросль юнатів, які... В конце концов, огромная часть остается в зоопарке работать, потому что человек со стороны так не будет относиться к животным и любить их, и ухаживать, потому что с детства закладываются вот эти вот качества. День народження зоопарку – це завжди ще гарна нагода поповнити експозицію. Наприклад, Миколаївський зоопарк подарував харків'янам водяних дракончиків. Ми желаємо здоров'я славним працівникам харківського зоопарку, їхнім питомцям, щоб все у них вдавалося, щоб всі плани, які вони затівають, вдалися. Ну, щоб було тільки процвітання, все було тільки найкраще, найкращі слова, Большою любові харківського зоопарку. Такі колекції звірів, яку має харківський звіринець, можна позаздрити. Але він дуже щедрий, охоче допомагає іншим зоопаркам і теж дарує приємні сюрпризи на день народження, розповідає одесит Ігор Біляков. Вони приїжджали, їх делегація к нам в гості, подарили нам пекарі ошейників, які зараз розмножились, і зараз їх стало дуже багато. Полтавський зоопарк народився лише кілька років тому. Його працівники приїхали на день народження Харківського не тільки передати вітання, але й повчитися. Разнообразие животных впечатляет, потому что, конечно, это сложно. Понимаешь, даже любой, я думаю, любой человек, просто посторонний, который пришел, да, просто даже первый раз в зоопарк, он понимает, что такое многообразие животных содержать, во-первых, это нелегкий труд. Во-вторых, это действительно интересно, особенно деткам. Сейчас городские дети, они вообще животных не видят, даже тех, которых сельские дети считают обычными. Поэтому для них это просто восторг. Директор Харківського зоопарку Олексій Григорів подякував усім гостям, що приїхали на свято, меценатам і всім харків'янам, які допомагають звіринцю. Понимая тенденции гуманистические развития зоопарка в мире, понимая тенденции человеческой мысли, которые меняются, понимая все это, хочется и изменить наш зоопарк, чтобы он был в строю лучших зоопарков, чтобы этим зоопарком можно было гордиться. Вот. И гордиться не только тем, что он самый старый, а гордиться тем, что у него сохранились и те традиции, которые были еще в 19 веке,
і возникли нові традиції. 120 років для Харківського зоопарку – це час розквіту, час розбудови, час утілення нових проєктів і нових ідей. З кожним роком він змінювався і змінюється, але неодмінно на краще.